Школярі Арцизу готуються до обласного етапу у грі «Сокіл-Джура». Відео, на якому переможці районного етапу відпрацьовують стройову підготовку, опублікував на власній сторінці у мережі Facebook голова тамтешньої РДА Сергій Парпуланський. Далі без коментарів. Спочинь за правду. Рі, рівняйся. Струнко, рі. Соколи! Наше гасло. Ми соколи, відважні та смілі, стараємось бути у кожному тілі.